у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Взуття комфортне, якісне і, звичайно ж, гарне. Ось саме такими критеріями хочеться керуватись під час вибору нових черевичок. А як же бути з підборами? Саме з таким питанням звертаємось до гостя, який прийшов до нашої студії. Це Олександр Руденко, лікар-травматолог. І пан Олександр нам зараз розкаже, як же бути з підборами. Чи потрібно нам носити черевички і виглядати вишукано? Дівчата, увага! Бо Олександр зараз знатиме, про що нагадати і на які акценти треба звернути особливу увагу. Дуже рада вас бачити, пане Олександр. Добрий день. Дійсно, обувь потрібно покупати не тільки красиву, але й удобною. Правильна обувь, вона повинна зберігати три основні функції стопи. Перша – це опорна. Вторая – это балансировочная, помогать держать равновесие. И третья – это амортизационная, для того, чтобы сглаживать все удары, вибрации при ходьбе. Тобто підбори якраз в такі критерії аж ніяк не входять, так? Да. Без підборів. То есть шпилька 10 см висотою і дві застежечки не підходять під цю критерію. Так, отак жінки зараз всі розчарувалися і сказали, ну нехай розказуйте, розказуйте, ми все одно будемо носити. Чим це загрожує для жінок? На самом деле угроз достаточно много, мы сейчас по ним пройдемся. Первая угроза – это то, что когда мы постоянно носим высокие каблуки, икроножная мышца, которая находится на голени сзади, она постоянно в приподнятом положении, она сокращена и она расслаблена. Если долго носить обувь на высоких каблуках, мышца привыкает к такому состоянию, она сокращается, и она постоянно расслаблена, она атрофируется. Тобто це взагалі пов'язано навіть з деформацією тих м'язів і суглобів, можливо, теж потім врешті-решт. Да. Так? Да, так нічого є. Собі. І це скільки треба років походити отак на шпильках, щоб потім отримати таку проблему? Ну, тут більше залежить від того, скільки часов в день ви це робите. Тобто, якщо це 2-3 часа в день на вихід куди-то покрасуватися, тоді, ну, я думаю, що це буде безболезненно. А, ну так нормально. Да, но если это каждый день там с 8 до 5, как робоча обувь, тоді це вже чревато проблемами. Тобто нам треба одразу розуміти, чим це може загрожувати. Якщо це, наприклад, професійні види танців, чи та робота, яка вимагає постійного використання ось таких підборів, коли люди не можуть інакше. От є вимоги, все, і там 6-8 годин людина знаходиться на такій висоті і підбори використовує. Що тоді? Чи є рекомендації з приводу профілактики, можливо, рекомендації, як потім масажувати ту ногу, чи що з нею робити? Ну, що краще? Якщо все-таки це професіональне таке, то после работы желательно прийти домой. Теплые ванночки, они расширяют сосуды, улучшают кровоснабжение. Легкий массаж, то есть от кончиков пальцев вверх, для того, чтобы кровь, которая застаивается в нижних конечностях, ее выгнать, вытолкнуть туда наверх, потому что ноги отекают. Обязательно контрастный душ, то есть горячая, холодная вода для того, чтобы сосуды сжимались, разжимались, чтобы они работали. Ну, тобто ось це те, що нам допоможе все ж не розігріти свою проблему, так, а залишити хоча б в тому стані, яка є на сьогодні. Бо, мабуть, і варикоз, так, і взагалі інші питання, з якими приходять до вас жінки, вони мають місце. Ось якраз хотіла вас запитати, що потім, коли приходять люди вже до лікаря-травматолога, то що вони можуть побачити? Ось ви зразу кажете, ага, ходите на підборах.
А ну розказуйте, я бачу, вже знаю. Ну, первое, на что мы смотрим, это свод стопы. Если человек долго ходит, много ходит на высоких каблуках, нагрузка на стопу распределяется неправильно. То есть в норме весь вес человека должен равномерно распределяться по стопе, есть определенные точки. Если у нас пятка постоянно поднята, а каблук высокий, нагрузка смещается на передний отдел стопы. И потом приходит человек и жалуется на то, что у него возле большого пальца выросла шишка, ага. Пальчик начинает в сторону смотреть. Вот это все расплата за... Це все через каблуки, через підбори ті високі. А яка висота повинна бути підборів? Ну, якщо та, я вже зрозуміла, що їх взагалі не можна, ну, хоча б оптимально. Неправда. В нормі вот для дівчинок висота каблука від 2 до 4 см. Це усреднённая. Для того, чтобы индивидуально подобрать индивидуальную высоту каблука, это нужно длину своей стопы разделить на 7. Это будет индивидуальная как бы, высота каблука, потому что у каждого стопы разные, размеры разные, поэтому индивидуально подбирается. Так, нічого собі, скільки різних варіантів зараз запропоновано вже. Але все одно виходить, що треба відмовлятися від підборів. І все ж ті дві години, і коли стопа нібито видовжується, ніжки стають стрункішими, жінка краще себе почуває, в неї ж і спинка стає рівнішою, ну, коли ми носимо взуття. Невже чоловіки, лікарі, от, травматологи не можуть звернути на це увагу? Та жінці ж краще. Ну, 2-4 сантиметра, пожалуйста, и если высокие каблуки, то 2-3 часа, не больше стараться. Ну, высокие – это сколько? 10 сантиметров? Ну, да, 10. Так. А если это будет, например, не шпилька, а, ну, не знаю, там, трошки інший... Ну, это уже лучше, потому что более устойчиво, потому что если ходить на... Ну, неудобно ходить же, не знаю, как вы на них ходите. А, ви не знаєте, як ми ходимо на них, так, так. Отож, якби чоловіки знали, скільки нам зусиль треба. Тобто ви хочете, щоб ми перейшли таки на... Ну, я рекомендую, а вже личне діло кожного. Ну, а чоловікам подобається, чоловікам то більше подобається, коли жінка на підборах, правда? Отак от. Завжди є плюси, є мінуси в будь-якій справі. Ну, якщо це стосується вже... порад лікаря, то, ну, звичайно, що нам робити? Коли вже стається проблема, ми, звичайно, звертаємо на це увагу. До того ходимо на підборах. Так завжди. Який відсоток людей приходить до вас і могли би раніше звернутися, але немає? Чи це більшість? Чи все ж є ті, зараз молодь, яка дбає про себе і з самого початку от вони не носять, стараються? Ну, зараз просто почали вже люди більш освідомлено підходити до вибору обуви, є різнообразие широке. Поэтому уже есть из чего выбрать, скажем так. Вот, по поводу... И мода ж, мода, так? Зараз конечно. Не лише підбори, да, що хочеш. Да, уже другие веяния появились. По поводу варикоза хотелось немножко уточнить, ведь ношение высоких каблуков является предрасполагающим фактором к варикозу. Потому что мышцы голени наши, которые вот сокращаются и расслабляются, если постоянно носить каблуки, там находится так называемая мышечно-венозная помпа. То есть мы, когда ходим, носочком отталкиваемся от асфальта, мышцы голени сокращаются, в них находятся вены. И вот эти вены, они выталкивают кровь наверх. Соответственно, когда мы носим высокие каблуки, вот эта мышца, она не работает. И кровь, которая должна выталкиваться, она остается вниз. Ноги отекают, начинают вены расширяться, извиваться, и потом мы получаем проблемы. Так что тоже так, а як це есть видно? Над чем задуматься. А, ну, якось видно, от коли ми оглядаємо свої ноги, що у нас вже є проблема. Цей варикоз, така його помітили? Така венозна сеточка появляется, такой, под кожей, такое сеточка синенькая, да. А если какая-то венка находится прямо под кожей, она может пульсировать, она может извиваться. Вот это все видно. И это треба вже йти до лікаря з такою проблемою. Для того, чтобы чем раньше, тем начнем профилактику, тем как бы,
можна зробити прогноз. Навіть так попередити цю проблему. Да. Можна прийти до лікаря і одразу щось робити, не вдаватись до хірургії. Да. А якщо вже складна ситуація, то можливо є хірургічні втручання, конечно, коли вже видаляють там і так далі. Але до цього ми ж не будемо доводити. Лучше не нам доводить, треба, конечно. Так, нам треба одразу приходити і мати усі можливості для того, щоб вирішити ці питання. А з приводу того, як підбори впливають на нашу поставу. Теж варіант такий і досить таки серйозний, бо на поставу ми завжди звертаємо увагу, хочеться бути рівними, хочеться мати гарну спинку. І справді, якщо носити високі підбори, то, мабуть, і вальгус може бути, так? Тобто, конечно, вже порушення вже стаються. І вони також переходять і на хребет. Обязательно. Ось якраз це питання дуже хвилює багатьох людей, які вже зіштовхнулися з цією проблемою, і, мабуть, це не в молодому віці стається, а далі вже, коли ви так добряче походили на підборах. Так от, що буде з вами і чи можна це якомога раніше виправити? Ну, здесь на самом деле дело привычки. Можна держать осанку как на каблуках, так и без них. Так. Вот. Ну, а если уже так случилось, что ну, не получается держать осанку, то здесь основное – это лечебная физкультура, то есть мышцы спины, их иногда ходить в спортзал, держать в тонусе для того, чтобы они держали наш позвоночник в правильном положении. Угу. Ну и так, вже треба зараз нам зрозуміти, як бути, з якими серйозними проблемами ми можемо звертатись до лікаря, а що можемо самі профілактувати. І от, коли вже палець, як ви кажете, вилазить і кісточка вже достатньо велика, то, то вже, мабуть, запізно ви звертаєтесь. Треба раніше, щоб ця кісточка не виросла такою. От як рекомендації, які можуть бути? Ми вже сказали про те, що може бути контрастний душ, що треба робити масаж, що треба ванночки собі, бажано би, можливо, з додаванням там олій чи солей, так? А ще можуть бути варіанти, які допоможуть нам зрозуміти, що з нами не так. І коли кісточка, її видно. Коли деформація, то вже видно. А до того? От які рекомендації будуть від вас, аби не сталося? Ну вот первые звоночки, скажем так, вот этой проблемы, это к концу рабочего дня усталость в ногах, к концу рабочего дня ноги такое ощущение, как наливаются, отекают. Если начинаются какие-то, могут быть боли там, локальные, там, снаружи стопы, снутри стопы, потом появление натоптышей на подошве. Угу. Это тоже говорит о том, что у нас нагрузка на стопу неправильно распределяется и какая-то из частей стопы так перегружается. Виходить, да, що якщо ми, наприклад, займаємось спортом будь-яким, ну, той особливо, який пов'язаний з каблуком, ну, з носінням підборів, то теж треба зрозуміти, якщо є там в одному місці натоптиш, то вже значить щось не так. Треба цю проблему вирішувати і якомога раніше. На самом деле, это является одним из профессиональных заболеваний. Вот, допустим, балерины, есть балетный спорт, то у них очень такие большие проблемы со стопами, потому что у них очень большие нагрузки. Это профессиональное заболевание, скажем так. Ну так, і це ж ті навантаження, які не звичні для нас. Тобто це, ну, така постановка стопи, яка вивертає нашу ногу, і вона незручна і некомфортна, але люди з часом настільки звикають, що от вже така постанова для них краще, ніж коли в просто вільному, звичному режимі ця людина там потрапляє додому. Тобто настільки треба багато тренуватися, стільки треба часу приділити своїй роботі, що насправді така проблема є. І є цілі інститути, де розробляють проблеми і шукають причину і знаходять варіанти, які можуть допомогти таким професіоналам, які займаються там, наприклад, хореографією, так от, чи балетом, чи там ще чимось. Але ж
якщо вже так зробити висновок і вийти вже з рекомендаціями для усіх, хто зараз нас дивиться і слухає, то ми можемо зробити, мабуть, декілька таких підсумовуючих питань, так, ми винесемо. Ну, я хочу, щоб ви це зробили, пан Олександр, як лікар-фахівець, спеціаліст. Будь ласка, рекомендації для усіх жінок, які все ж користуються взуттям з підборами. Значит, рекомендации такие. Если нужно, то 2-3 часа в день, пожалуйста, рекомендовано. Потом подбирать обувь с широким каблуком, чтобы было устойчиво ходить, чтобы это не приводило к травмам. Подбирать обувь, чтобы она амортизировала при ходьбе, чтобы все эти вибрации гасили, чтобы они не переходили на суставы, на другие. Подвійний супінатор, це інакше, іншими словами. Да. И после работы давать ножкам отдыхать. То есть ванночки, массажи. Ну, треба собою займатися в будь-якому випадку, так. А якщо це жінка і хоче бути гарною довго, то не лише отак протрималася на підборах, а потім прийшла і впала, а щось зробила для того, щоб завтра ще кудись вийти, так, щоб були ще такі можливості. Ну, всі ми розуміємо, що буває так, що ну, немає можливості, але все ж треба намагатися їх шукати. І якщо ми хочемо виглядати гарними, то ми можемо виглядати гарними і у будь-якому взутті. Головне, щоб воно нам личило. І сьогодні пан Олександр нам все це розказав і на прикладі навіть привів дуже багато різних варіантів, коли не можна носити підбори. Дуже дякую, вдячна вам за це, пане Олександре. Будемо всі здорові, будемо вас слухати, ну і будемо по максимуму носити лише трошечки взуття на підборах, так? А ми ж хочемо бути гарними, ми все жінки, від цього ж нікуди не дінешся. Але слідкувати за своїм здоров'ям. Тож чекатимемо вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.